Інформаційна картина чергового дня тижня у викладі наших кореспондентів. У поточному випуску новин регіону протягом наступних 30 хвилин. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем випуску. Надходження до місцевих бюджетів зросли. Податківці підбили підсумки семимісячної роботи. У Калуші рятувальники кількох західних областей вчилися захищати від несподіваного лиха промислові підприємства. Як констатують податківці, надходження до державного бюджету дещо зменшились, однак місцеві бюджети за останній час зросли. Про це повідомила Ірина Столярик, начальник фіскальної служби в області, підбиваючи підсумки роботи управління за останні 7 місяців. Подробиці знає Мар'яна Циганин. За 7 місяців поточного року до зведеного бюджету Прикарпаття надійшло податків і зборів в сумі більше 2 мільярдів гривень. З них до державного бюджету – 1 мільярд 177,6 мільйонів гривень, до місцевих бюджетів – 1 мільярд 162,5 мільйонів гривень. Зменшення поступлень до державного бюджету по нашій області в основному, не в основному, а все-таки в цілому він пояснити можна тим, що у нас на території області є філії підприємства «Укрнафти», які здійснюють видобуток корисних копалин нафти і газу, і які на сьогоднішній день вже по нашій області допустили 1 мільярд, більше 1 мільярда платежів, які не допоступили до державного бюджету. Податковий орган зараз на сьогоднішній день здійснює всі заходи, які передбачені податковим кодексом для стягнення цих платежів до бюджету. За 7 місяців поточного року збільшилися надходження з податку на додану вартість. Найбільша сума ПДВ залучена у квітні поточного року. Збільшилися сплата за землю та єдиного податку суб'єктами господарювання в області. На підтримку української армії спрямували 85 мільйонів гривень військового збору. Що стосується податку на прибуток підприємств і доходи фізичних осіб, а також екологічного податку, то у зв'язку із децентралізацією запроваджено суттєві зміни до бюджету і податкового кодексів, і тепер розщеплення надходжень від цих податків змінено здебільшого на користь місцевих бюджетів. Окрему увагу приділили системі електронного адміністрування податку на додану вартість. Важливим інструментом боротьби з тіньовою економікою є система електронного адміністрування ПДВ. Ну, ми знаємо, що з 1 лютого у нас був тестовий режим, з 1 липня ми вже працюємо в реальному режимі. Важливими нормами з вдосконалення системи електронного адміністрування є покращення її роботи. Зокрема, зниження ризику формування фіктивного податкового кредиту і виправлення помилок. Саме з метою виправлення помилок передбачено в 3-денний термін після прийняття закону обнулення формули, яка визначає реєстраційну суму, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні в ЄРПН. На сьогоднішній день формули вже обнулені, тобто платник нібито як починає працювати з нуля. Ще Ірина Столярик зауважила, що таке перезавантаження дозволить прибрати фіктивні суми ПДВ, затягнуті в систему електронного адміністрування ПДВ недобросовісними платниками в тестовий період, та виправити помилки інших платників. Мар'яна Циганин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». У Рунгурах Коломийського району ще цього року можуть відкрити дитячий садок. Районна влада готова надати для дошкільної установи 250 тисяч гривень. Тепер все залежатиме від місцевого самоврядування та дирекції школи. Для того, щоб виділити кошти на дитячий садок, сесія Коломийської районної ради має надати Рунгурській школі статус навчально-виховного комплексу. Тоді депутати матимуть можливість виділити на роботи 250 тисяч гривень. Про це місцевим активістам розповів голова райдержадміністрації Любомир Глушков. Завжди є можливість це зробити, якщо є тільки бажання. І адміністрація, і районна рада готові цьому сприяти. Ми готові переглянути бюджет і виділити відповідні кошти. Звичайно, що цих коштів, мабуть, що не вистачить, щоб повністю все можна було доробити до кінця, якщо не буде допомоги громади. Якщо будемо працювати і будувати як господарським методом цю будівлю, то ми до 1 вересня практично могли би завершити основні роботи і вже в жовтні місяці тут дітки могли би приходити і займатися, відпочивати, бути в дитячому садочку. Керівники села та школи кажуть, що громада самотужки зможе виконувати роботи в приміщеннях. Потрібно буде ще коштів на обладнання кімнат, розповіли Рунгурський сільський голова Василь Фенен та директор школи Микола Михасюк. У нас є 70 заяв, у нас створений батьківський комітет, 5 чоловік на кожному кутку. Я їх з неділі буду збирати, викликати в сільську раду. Я думаю, що вони оці, що
діти, які будуть йти в садочок, батьки їхні приступлять до роботи, будуть допомагати цим всьому. Батьки хочуть створити при школі навчально-виховний комплекс. Тобто дитячий садок, але ми на базі школи перейменуємо навчально-виховний комплекс. І думаю, що дітей назбирається. Ну і скільки в нас відбувалися збори, то громада цього хоче. Наразі громада має прийняти рішення щодо дитячого садка. Якщо керівництво села не дійде згоди зі своїми мешканцями, кошти отримає інший населений пункт. Терпець увірвався у жителів села Довге Калузьке. Вони перекрили дорогу, що веде до дробильного цеху. Цією дорогою, яка знаходиться в поганому стані, постійно курсують вантажівки з гравієм, які вивозять поблизу з річки, через що відбувається значне запилення житлових будинків. Також селяни бідкаються, що масовий вивіз гравію вже дається в знаки. Через зниження русла річки води в колодязях практично немає. Жителі села Довге Калузьке перекрили дорогу, бо постійно жити в пилюці людям надоїло. Дорогою курсують вантажівки з гравієм, здіймаючи при цьому вгору велику кількість пилюки. Пані Оксана, яка живе поблизу дороги, скаржиться на дискомфорт, який склався практично для всіх жителів села. От я живу поряд дороги. Кожного дня ми практично не можемо ні попрати, ні відкрити вікно, ні навіть просто посидіти на вулиці, тому що страшні порохи. Ми цим дихаємо, дихають цим наші діти. Невже це здорово? В хаті не прибереш. Все рівно порох. По-друге, от ми живемо між двома річками. От мене цікавить. Я пам'ятаю, коли я ще була маленька, ми не було місця, щоб ми покупалися діти. А зараз річку можна перейти пішком. Тому що річка – це просто дорога. Там зробили дорогу. В криницях пропадає вода. Я включаю мотор, мотор гудить, тому що практично води немає в криниці, бо вона висихає, пересихає, опускають русло річки. Скоро ми залишимося, село може залишитися без води. На зустріч з односельчанами приїхали сільські голова Микола Семанів, перший заступник голови РДА Віктор Гільтайчук та керівник підприємства, яке займається відбором гравію, Роман Павлів. Останній, в свою чергу, продемонстрував кар'єр, де відбирається гравій, вказуючи на те, що відповідні дозволи на це є. Але дуже велика проблема на даний час залишається із несанкціонованим відбором поблизу річки. Сільський голова Микола Семанів знає про дану проблему вже давно. І зізнається, що колись і сам брав участь у чергуваннях разом з працівниками правоохоронних органів, щоб упіймати злодіїв, але безрезультатно. В той час їх десь перехопити не було такої можливості. Якщо крадуть, то крадуть вночі. З сторони берлогів, а також з сторони новиць. Там заїжджає погрузчик і були чергування міліції, були чергування. Так як я брав теж участь, але спіймати тих злодіїв, які крадуть нелегально гравій, неможливо було. Вони їм передають, якимось чином це зробити неможливо. Сам підприємець Роман Павлів з розумінням поставився до жителів села і готовий піти їм на зустріч. Підприємець, який він готовий, як мінімум, окропляти і надалі цю дорогу для того, щоб не піднімати порох і зробити ямковий ремонт, щоб надалі вже не займатися просто окропленням, а цього. І зобов'язати всіх своїх водіїв великогабаритного транспорту до того, щоб вони їздили швидкістю не більше 10 кілометрів. Перший заступник голови РДА Віктор Гільтайчук зі свого боку пообіцяв вплинути на несанкціонований вивіз гравію. Ми вивчимо це питання і звернемося в компетентні органи для того, щоб призупинити оцей вивіз нелегальними, не тими, хто не мають ніякої документації, ліцензії, і ті, які от втікають. І наскільки ми почули ще мешканців, це відбувається навіть уночі, вивозять звідси з річки. Ну і громада скаржиться на те, що просто цей вивіз ще спонукає до того, що падає рівень води в річках, відповідно падає рівень води і в колодязях. І вони бояться, що вони взагалі залишаться без питьової води. Жителі села розблокували дорогу, надіючись, що обіцянки влади і підприємця будуть виконані. В іншому випадку односельчани готові знову вдатися до акцій протесту. Серед майже 150 пам'яток археології, архітектури, історії та культури давнього Галича особливе місце займає старий металевий міст через Дністер. Востаннє його ремонтували понад 60 років тому. Цьогоріч на реконструкцію мосту, що з'єднує дві частини Галича, виділено близько 1 мільйона гривень. Роботи вже розпочато, а от чи вдасться довести їх до завершення, дізнавались наші журналісти.
Галицький міст збудований ще у 1910-1912 роках. Він пережив дві світових війни і неодноразово зазнавав руйнувань, розповідає голова Галицької міської ради Орест Трачик. Його два рази підривали. Це перший раз, коли російські війська відступали, підірвали його, німці його відремонтували. Коли потім німці відступали, теж його підірвали. І в 53-му році повністю він був відремонтований і експлуатувався для переїзду всієї техніки і переходу людей через річку Дністер. З 53-го року по 2008 рік він існував, але все ж таки вже був трошки аварійний. Після 2008 року більш аварійний став. Востаннє міст ремонтували ще у 50-х роках минулого століття. Торік його розібрали і підготували до реконструкції. Цьогоріч на його відновлення з міського бюджету виділено близько мільйона гривень. За власні кошти міської ради, які були залишком на 1 січня 2015 року, значить, ми робили вже третій етап. І на сьогоднішній день цей третій етап вже закінчується, тому що дорожнє полотно, пішохідне полотно дощане, значить, зроблене повністю. Зараз ще зварювальні роботи деякі для підсилення пішохідних доріжок і самого моста. Це швелером укріпляється. До кінця тижня ці роботи вже будуть закінчені. Це по цьому етапу. Слідуючий етап, четвертий, це у нас відновлення дорожнього покриття. Це асфальтування повністю моста. Кошти ці в нас вже є на рахунку. У планах покрити міст асфальтом, розповідає міський очільник. Мільйон був на даний час виділений для того, щоб заасфальтувати повністю цей міст. І слідуючий етап, це п'ятий, це можливо на слідуючий рік. Це повністю треба його помалювати, відновити і зробити освітлення цього моста. За словами міського голови, цьогоріч міст таки відкриють, а від моста до вулиці Львівської невдовзі з'явиться алея Героїв Небесної Сотні. Тож, за сприяння міської ради, на цій ділянці було висаджено 80 саджанців горобини. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї». Останнім часом у світі значно зросла кількість різних природних катаклізмів. Хоча й меншою мірою, але не оминають вони і Прикарпаття. Днями на Яремче зійшов селевий потік. У місті пройшла гроза з сильними дощами та градом. Унаслідок зливи у присілку Дора на залізничне полотно зійшов селевий потік. Через забиті труби дощової каналізації у Яремче було підтоплено 7 житлових будинків, 12 підвальних приміщень, 18 дворогосподарств та 6 криниць. А ще ускладнився проїзд на перегоні Яремче-Делятин. Після негоди працівники залізничної станції Яремче розчистили дорожнє полотно від нанесеного болота та бруду. Затримки руху поїздів не було. Вночі рятувальники відкачали воду житлових будинків та господарств. Роботи продовжились і на ранок. До ліквідації наслідків стихії було залучено 4 одиниці техніки та 38 чоловік особового складу. У залі засідань Калуської районної ради відбулося засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії при районній державній адміністрації. Головною темою стало обговорення питання щодо посилення заходів профілактики африканської чуми свиней на території району. Африканська чума свиней – вірусна хвороба, яка проявляється лихоманкою, синюшністю шкіри та обширними крововиливами внутрішніх органів. Для людини це захворювання не становить загрози. Але люди можуть слугувати фактором передачі цієї інфекції. На щастя, люди не хворіють африканською чумою. Але люди є фактором передачі цієї інфекції. І ті заходи, які ми можемо проводити, витрачати мільйони, ставити шлагбауми, дезбар'єри, дезкилимки, вони можуть просто нівелюватися таким простим банальним випадком. От я вам, наприклад, наведу такий приклад. Приїжджає делегація, чи приїжджають наші люди, які відпочивають за кордоном, привозять з собою кусочок шинки чи ковбаси. І вони той кусочок їли, не доїли. На другий день цей кусочок може попасти в корм свиням. І ми маємо випадок африканської чуми. А щоб цього не було, простий метод. Всі харчові відходи промисловості чи з кухні потрібно
кип'ятити. Чимало неблагополучних пунктів цієї хвороби виявлено у Росії. Є вже випадки і в країнах ЄС, зокрема Польщі, країнах Прибалтики. В Україні цього року виявлено вже 15 випадків захворювання чуми, останній на Київщині. Загроза виникнення африканської чуми в нашій області, зокрема і районі, є досить висока. Тому проведення подібних роз'яснювальних заходів є важливим елементом щодо запобігання занесення збудника та профілактики захворювання на території району. Основним джерелом поширення інфекції є хворі тварини. Тварини заражаються через предмети відходу, травний тракт з інфікованими кормами і водою, через дихальні шляхи й ушкоджену шкіру. Механічними переносниками вірусу можуть бути птахи, домашні дикі тварини, гризуни, нашкірні паразити, що були в контакті із хворими і загиблими свинями. Діагноз визначають на основі епізоотологічних, клінічних, патологоанатомічних, лабораторних досліджень та біопроб. Спеціалісти стверджують, що ефективних засобів профілактики африканської чуми свиней на даний час не знайдено. Лікувати тварин заборонено. У випадку виявлення вогнища інфекції практикується поголівне знищення свиней безкровним методом, а також ліквідація всіх тварин у радіусі 3 кілометрів від нього. Трупи свиней спалюють. Начальник управління ветеринарної медицини в Калуському районі Григорій Хемич запевнив, що ситуація на Калушні стабільна і контрольована, а також назвав основні заходи щодо недопущення занесення збудника африканської чуми на територію нашого району. Перш за все, це дотримання всіма свиногосподарствами вимог закритого режиму роботи. Заборона використання без попередньої термічної обробки відходів громадського харчування для годівлі сільськогосподарських тварин. Унеможливлення контакту домашніх свиней із дикими кабанами. І що найважливіше, при захворюванні чи загибелі тварини людина повинна звернутися до ветеринарного спеціаліста. На території району працює підприємство «Даноша». Частка виробництва свинини, якого в межах України, становить близько 90%. Тому спеціалісти велику увагу звертають саме на це товариство. Та, як запевняє головний ветлікар «Даноші» Леся Перун, ними вжито всі необхідні заходи щодо недопущення спалаху африканської чуми. Коли ми взнали таку новину щодо калети, то ви прекрасно знаєте, що перше, чим було це оголошено, інфіковане м'ясо пішло по всій Україні. От. І це дуже нас насторожило, і в першу чергу ми посилили свої правила біобезпеки, обмежили коло покупців, в першу чергу. Друге, так як ми знаємо, що вірус даний гине при температурі 70 градусів, ви всі знаєте прекрасно, що в нас є термобокси, всі машини перевіряються, чи чисті насамперед, і всі проходять через дану температуру. Дуже важливим було таке, що заборона заносу будь-якої їжі на території ферми. Не тільки всередині ферми, а взагалі на територію ферми. У Калуші відбулися комплексні навчання рятувальників. Сюди з'їхались представники Львівської, Чернівецької, Закарпатської, Тернопільської та Івано-Франківської служб з надзвичайних ситуацій. Надзвичайники вчили, як діяти у випадку аварії на підприємстві з великим рівнем небезпеки. Як базу обрали Калузький «Карпатнафтохім». Навчати рятувальників з усього західного регіону взялися у Калуші. На базі «Карпатнафтохіму» провели комплексні об'єктові навчання. Напередодні представники Державної служби надзвичайних ситуацій презентували основні положення з організації та проведення комплексних об'єктових навчань. Вони мали три етапи і тривали два дні. Тут відпрацьовувались аварії, які не виходять за межі санітарно-захисної зони підприємства. «Карпатнафтохім» – одне з найбільших небезпечних великих підприємств на Прикарпатті. Тут працює більше 1500 людей, тому навчання саме тут стане добрим підґрунтям для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у реальному житті. Вони побачать і у формі навчання, як це все проходить, і після цього вони будуть проводити аналогічні навчання на територіях своїх областей. До навчань приєдналися і безпосередньо працівники «Карпатнафтохіму», а саме газовики, медики, санітари та інші підрозділи. Всі підрозділи показали високу підготовку до дій в надзвичайних ситуаціях, показали свою професійну майстерність, взаємодія була всіх структур на високому рівні.
На інших підприємствах Івано-Франківської області також систематично проводяться навчання з питань цивільного захисту. Кажуть надзвичайники, загалом на Прикарпатті є понад 2000 потенційно небезпечних об'єктів. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал «Раї». У літературній світлиці Надвірної пройшла зустріч громадськості міста із Петром Грицюком, талановитим поетом, художником, суддею Івано-Франківського окружного адміністративного суду, який протягом 2001-2010 років працював в органах прокуратури. Творча зустріч відбулася за ініціативи колективу Надвірнянської бібліотечної системи. Одна із картин художника, поета і судді Петра Грицюка – зображення України. У її численних областях і районах, які у маестро шиті вишитим чорним хрестиком. Художник каже, щоб Україна була єдина, її треба шити патріотизмом. Зрештою, вистачає одного погляду на картини, щоб зрозуміти, що в плані різноманітної творчості перед нами людина нинішнього українського часу. У вільний час займаюся творчістю, основна робота – це юриспруденція. Трохи займаюся живописом, інколи пишу вірші, роблю виставки. Зараз дуже цікавий започаткований мною проєкт, який називається у нас «Єдина доля ім'я і Україна». Це проєкт, яким ми хочемо показати те, що і люди в нас єдині, і митці, представляючи таким чином –